У Дніпропетровському театральному коледжі понад півроку триває конфлікт між адміністрацією закладу та одним з викладачів – художнім керівником курсу Володимиром Петренком. Багатьом дніпропетровцям він знайомий як режисер муніципального театру-студії «Віримо». Порозумітися з новим керівництвом закладу Володимиру Петренку не вдалося. За останній рік з посади його звільняли двічі. На його захист щоразу ставали студенти. Хто постраждав у протистоянні, з'ясовував наш кореспондент. Зібрати за одним столом усі сторони конфлікту вдається вперше. Вже разом з представниками облдержадміністрації намагаються знайти причини суперечки та допомогти у першу чергу студентам. Вони постраждали найбільше. Тетяна Потійко була однією з активісток коледжу, що у конфлікті протягом року підтримувала художнього керівника курсу Володимира Петренка. Коли його звільнили у черговий раз, вийшла на акцію протесту. Цього тижня дівчину виключили з навчального закладу. В приказі написано за нарушення правил внутрішнього розпорядку. Тобто, я думаю, мені не об'яснили, де мене не було, коли мене не було. Тобто, я так розумію, що це ті два дні, які ми не прийшли всім курсом на майстерство актера, а поїхали займатися в театр «Віримо». Перший раз Володимира Петренка звільнили перед початком навчального року. Восени він таки домігся від керівництва театрально-художнього коледжу. Його поновили на посаді. Утім, вже незабаром ситуація знову загострилася. Через відсутність довідки про медогляд викладача звільнили. Студенти в черговий раз виступили на його захист. Я приношу їм свою медицинскую книжку из театра, у нас просто разные врачи, приношу флюорограмму. Любой юрист скажет, что даже по этим нормам у тебя не пройденный медосмотр, а не, как это сказать, не до конца пройденный. В декабре мы получили распоряжение, приказ от департамента о прохождении и получении необходимых документов, которые должны лежать в деле личном каждого преподавателя. И к моменту начала второго семестра 100% педагогический состав, в том числе и совместители, этот приказ департамента выполнили, остался невыполненным приказ у Владимира Петренко. Трижды Владимир Петренко был отстранен от работы, дважды был вынесен договор догана и после этого увольнение. Зараз Володимир Петренко втягнувся у довготривалі судові процеси. Кінця їм поки не видно. Аби поновити право на навчання, керівництво закладу порадило звернутися до суду і студентам. Утім, ті більше розраховують на спеціально створену комісію, яка здійснюватиме перевірки у навчальному закладі і вже згідно до результатів спробує розставити крапки над «і». Создана комиссия из представителей департамента культуры, департамента образования, специалистов, которые должны будут изучить ситуацию изнутри абсолютно не заангажированно, не отстаивая сторону ни колледжа, ни студентов, ни Владимира Евгеньевича, а абсолютно беспристрастно посмотреть, правомерно ли были увольнения, правомерно ли были исключения из колледжа, все ли было сделано для организации учебного процесса студентов. Скільки працюватиме комісія, поки невідомо. У найкращому випадку протягом тижня. Поки ж усі сторони конфлікту переконані у своїй правоті та поступатися не збираються. Юлія Крива, Олександр Пронський, новини 11 каналу.